дівчата йдуть. Сестри Марія Сидорська та Ольга Гончарук – відвідувачки соціальної перукарні, яка функціонує у Дубні. А сестра вон привела, вона тут наводить собі красу, тут привела мене, записала і привела. Я просто стрижку. Цю перукарню відкрили у лютому цьогоріч. Профінансувало проєкт німецьке товариство «Червоного Хреста». Тут стрижуть людей, які належать до вразливих категорій. Перша стрижка – безплатна. Все дуже добре, мені все підходить, дуже гарно. Я вже сьогодні прийшла в третій раз, так як я привела сестру сьогодні. Сама стриглась два рази, приводила чоловіка. Сама прийшла, сусідка мене привела, і я прийшла. Мені сподобалось, дуже приємна перукар. Це підтримка і в коштах, ну і взагалі хочеться приємності якоїсь, гарного слова, гарного всього. А тут все це є. Таїсія Котульська має інвалідність другої групи. Каже, в інших перукарнях стрижка коштує від 100 гривень, тут вона платить 20. Хожу я сюди десь з квітня місяця, напевно, вже давно, не один раз. Дуже приємна перукар, мені вона подобається як людина. Мені порадили, я прийшла перший раз, мені сподобалося і стала ходити. Я позвоню, вона мені скаже, на яку годину. Без проблем, черги немає. На годину прийшла, підстриглася, задоволена, гарно все. Стриже відвідувачів переселенка Людмила Гуцуляк. Жінка виїхала з Дружківки, що на Донеччині, у Рівненську область ще на початку повномасштабного вторгнення. Тут познайомилася із волонтерами Червоного Хреста та запропонувала свої перукарські послуги. Переважно це жінки. Більшість вже, ну, я б сказала, що пенсіонери. Чоловіки теж, ну, і є хлопчиків багато. Дівчатки, ну, ви ж знаєте, вони люблять довге волосся, тому дівчаток не так багато. А якщо і є, то тільки кінчики підстригти, ну, хлопчики. Бо хлопчикам треба до школи ходити красивими. А це, ну, такі звичайні базові стрижки, це, ну, зазвичай жінки або коротка стрижка, або каскад, або каре, або каскадне каре. Безплатну стрижку можуть отримати переселенці, люди з інвалідністю, пенсіонери, багатодітні сім'ї, діти-сироти. За інформацією прес-служби ОДА, це поки єдина соціальна перукарня на Рівненщині. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.